Я взагалі кожну ніч отак радію, коли воно стріляє. От, особливо в мене собака галає більше, ніж то ППО робить. Що в коридори вискочила, дитину підняло, двох сиділи в коридорі. В трьох собаку ще. Задовбали. Хочу, щоб вони всі повиздихали скоріше. Все, що можу сказати. Ну, не так, чтобы дом дрожал. Знаете, у нас было такое, что прям дом аж подпрыгивал. Ну, тут просто взрывы. Я не подумала сначала даже, что в нас попало. Ну, где-то там светилось, где-то горело.